Але сьогодні зранку в Москві спалахнула сильна пожежа, коли зайнявся торговельно-розважальний центр під назвою «Ріо». І російські пропагандисти пишуть, що за попередніми даними спалах розпочався в районі фітнес-центру, горіли верхні поверхи, горів фасад, стовп густого диму, відкрите полум'я було видно здалеку. Загалом на боротьбу з пожежею було направлено 52 рятувальники, і до 11 ранку пожежа була локалізована. Не здивуюся, якщо на місці пожежі потім буде пізніше знайдено візит Куяроша. Про неї вже трішки забувати. Все нове дуже добре забути старе. Правда? Все повторюється в історії.